У виконкомі Кременчука сьогодні ажіотаж. У останній день подачі заявок на участь у громадському бюджеті автори схаменулися і пішли реєструвати свої ідеї. Тож, які проекти мають кременчужани для покращення нашого міста? Володимир з друзями довго вимірювали набережну у Придніпровському парку. Кременчужанин пропонує зробити на парапеті огородження. Він впевнений, що це убезпечить відпочиваючих там містян. Це стійка висотою не більше 50 см, ну півметра, щоб не прикривався обзор. Да? Вот. І по всій длині, значить, це якби перила будуть йти, і типу решеточки, щоб ребенок не помог посунутися. Но для того, щоб засітити от вітру, от холода, коли люди сидять віддихають, можна поставити здесь типу як заборчик, як би рифленка, стіночку. А мешканці з району водоканалу хочуть оновити дитячий майданчик у своєму дворі та благоустроїти прилеглу територію. У нас дуже багато діток. Сейчас в основном большая часть мальчишек. А двор, в принципе, ну, скажем так, не приспособленный. Детворе некуда девать свою энергию. То есть они бегают, сходят с ума. Поэтому мы хотим благоустроить двор для того, чтобы деткам было где заниматься спортом. Цього року на фінансування програми «Громадський бюджет» виділено 6 мільйонів гривень. Кому дістануться кошти, визначить загальноміське голосування, яке розпочнеться за місяць. На даний час подано 52 проекти на 20,5 мільйонів гривень, але ще подача триває до кінця цього дня. Наступний етап буде розгляд всіх проектних пропозицій співробітниками міськвиконкому. Буде він тривати весь листопад. І потім ті проекти, які по ним все добре, і ніяких немає питань, вони будуть додані до голосування, яке пройде у грудні місяці. Сьогодні до 12-ї години ночі бажаючі можуть зареєструвати електронну версію проекту на сайті громадського бюджету, а паперову принести пізніше. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.